Військові РФ знищили справу 40 років його життя, та він відродив все з нуля у новому місці. Володимир Малихін – бджоляр. Чоловік займається розведенням бджіл задля виробництва лікувального засобу – маточного молочка. Розповідає, облаштував стаціонарну пасіку у Запоріжжі, куди змушений був переїхати з рідного Краматорська. Чому ми вибрали локацію Хортиця? Бо тут є близько 300 видів лікарських рослин якраз з цієї причини. З причини того, що є база. База кормова, харчова, так можна сказати. Володимир згадує, шлях у бджільництві розпочав зі збирання меду. Та згодом відкрив для себе апітерапію та став збирати маточне молочко і робити гомогенат. Першу пасіку облаштував на рідній Донеччині, але з початком повномасштабного вторгнення окупанти її зруйнували вщент. В общем, 40 років життя, 40 років бджільництва, все було в одну мить знищено. В 22-му році, 24 лютого, почалось повномасштабне вторгнення. І буквально через 2-3 місяці я залишився без житла внаслідок ворожого обстрілу. Влітку 2022-го Володимир був змушений переїхати до Запоріжжя. Та втративши дім, чоловік не втратив хист до бджільництва. Розповідає, цьогоріч влітку за підтримки небайдужих колег почав відновлювати все з нуля. Ось, будь ласка, оце вони вже готуються до зими. Оце нова тема є, ось королева тут сидить у ізоляторі. Прийшлось просто помножити на ноль, як кажуть, то, що було вчора. Все рівно його не вернеш. А є знання, є ще можливості себе реалізувати. Я рахую, що це тільки початок, так, щоб воно не забулося. Бо в бджільництві така існує такий вислів, що якщо в бджільництві ти рік-два не прозаймався бджільництвом, то ти відстав на все життя. Володимир каже, нині на Хортиці облаштував пасіку на 50 вуликів, з яких вже встиг зібрати перші врожаї маточного молочка. Та на досягнутому не зупиниться, адже мріє в майбутньому організувати свою школу бджільництва. Все це не повинно десь канути в літу, а треба його доводити до бджолярів, до початківців, для тих, хто хоче збільшити свій фах, свої знання з початку майбутнього сезону. Сподіваюсь, що ми його почнемо в мирному Запоріжжі і в Україні. Треба буде починати знову знову свою місію. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.